Доброго дня, друзі! З вами завод BM Systems і регіональні менеджери заводу Владислав та Антон. Сьогодні хочемо поговорити про каток подрібнювач 3 метри, розказати наші особливості і показати вам його зблизька. Багато фермерів скаржаться на те, що в заднє скло трактора летять каміння, грудки, стерня. Ми це питання вирішили. Ми встановили захисний екран. Найголовніша проблема наших фермерів, з якою вони стикаються з подрібнювачем, це ножі. Вони дуже швидко стираються, дуже швидко виходять з ладу. Чому? Тому що виробники роблять довжину 60-80 мм. Ми зробили 100 і 10 мм товщину. І сталь, яку ми використовуємо для цих ножів, ми вибрали 65G, яка призначена для подрібнення, для рубання саме поживних рештків і стерні. Деякі недобросовісні виробники ставлять звичайний підшипник. В кращому випадку вони ставлять двохрядний. Ми, в свою чергу, ставимо демпферний підшипник, який захищає вашу техніку від пилу та бруду. Також ми чули випадки про те, що рве раму. Ми це питання вирішили, ми її посилили, і тепер ця рама навіки. Ось такий подрібнювач 3 метра, вже готовий до відвантаження, вже готовий працювати на вашому полі. Крім таких 3-метрових, ми ще робимо 6-метровий на гідравлічній рамі. Тому телефонуйте, замовляйте, коментуйте та пишіть прямо зараз.